Благословили вторгнення Путіна в Україну, пише Bloomberg. Друзі, на сьогодні день Bloomberg, в мене, зокрема, як бачите, тому що багато публікацій, які і аналізують ситуацію на міжнародній арені, зокрема, і дають розуміння, що нам робити далі, а також є чимало аналітики там корисної, яка сьогодні актуальна в тих темах, в яких ми знаходимося в інформаційному просторі. Так от, там вважають, що друга холодна війна розгортається швидше, ніж перша. Штати не готові до цього протистояння. Так вважає історик Ніл Фергюсон. На тлі відкритої атаки Ірану на Ізраїль та тиску ізоляціоністів, ось тих самих в американському політикумі, під час ухвалення пакету військової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, колумніст Bloomberg, історик та письменник Ніл Фергюсон, пише про те, що зазначає, що ми є свідками формування та консолідації тієї осі, про яку ми з вами давно говоримо, Китаю, Росії та Ірану. Ще би тут КНДР додати, як, наприклад, генсек НАТО Єнс Столтенберг каже, що це альянс взагалі авторитарних держав: Росія, Іран, КНДР і Китай. На думку Фергюсона, те, що ми бачимо, аналогічне тому, що бачили люди перед Другою світовою війною, коли об'єдналися нацистська Німеччина, фашистська Італія та імперіалістична Японія, щоб сформувати свою таку вісь у 1936-37 роках і потім у 1939 році, коли об'єднали свої зусилля Адольф Гітлер та Йосиф Сталін. Лідери Китаю благословили вторгнення в Україну. А що ще означає взаємна обіцянка партнерства без обмежень, питає він. Як і підтримка президента Сі Цзіньпіня має вирішальне значення для Путіна з тих пір, як його сили вторгнення були відбиті з околиць Києва 2 роки тому, дійшов висновку Фергюсон. Він вважає, що у цю вісь також складається те, що Тегеран підтримує війну Росії проти України, постачаючи тисячі безпілотників і ракет, подібних до тих, що були запущені проти Ізраїлю минулими вихідними. Росія, в свою чергу, припускає, він допомагає зміцнювати протиповітряну оборону Ірану. В свою чергу, Китай не лише є одним з основних покупців іранської нафти. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї телефонував до Тегерана одразу після нападу на Ізраїль, щоб похвалити, а не засудити своїх іранських колег. Поки що, на щастя, каже Фергюсон, ми перебуваємо у стані другої холодної, а не третьої світової війни. Однак, друга холодна розвивається швидше, ніж перша. Якщо російське вторгнення в Україну було для нас еквівалентом корейської війни 50-53 років століття минулого, то ми поки що пережили другу карибську кризу через Тайвань і вже вступили в період розрядки, на який минулого разу пішло 2 десятиліття, пише історик. Фергюсон вважає, що несподіваний напад Хамасу на Ізраїль в жовтні минулого року відкинув світ у 1973 рік, і ми зараз живемо у 50-х, 60-х та 70-х роках, спресованих та змішаних разом. Чим відрізняються перша і друга холодна війни? Ну, тим, що Китай зараз є набагато більш економічним суперником, ніж був колись Радянський Союз. Захід економічно пов'язаний з Китаєм через розгалужену мережу ланцюгів, поставок, торгівлі. Ми знаємо величезний відсоток торгівлі Китаю зі Штатами, Китаю з Європою. По-третє, Штати набагато слабші з точки зору виробничих потужностей, оскільки Китай наводнює світ дешевими зеленими товарами, то Захід не має іншого вибору, окрім як відродити протекціонізм і промислову політику, повернувши годинник економічної стратегії назад в роки 70-ті. По-четверте, фіскальна політика Штатів знаходиться на абсолютно неприйнятному шляху. Невпинне зростання державного боргу відносно валового внутрішнього продукту з 99% цього року до прогнозованих 166% до року 2054, що обмежить можливості майбутніх адміністрацій. Чи дійсно можна говорити, що ми ще досі на стадії другої холодної війни, бо здається, що це третя світова і гаряча. І на чому нам треба зараз більше сфокусуватися? На тому, як нам використати надану нарешті Сполученими Штатами допомогу у вигляді 68 мільярдів доларів, чи вже думати про те, що дійсно буде далі? Ми говоримо просто зараз із Тарасом Загороднім, політтехнологом, який до нас долучається, який, спасибі, все це послухав. Пане Тарасе, рада бачити вас, вітаю, слава Україні. Героям слава. А вам теж, як Фергюсону, здається, що це друга холодна світова війна, і він порівнює із першою холодною? Ну, я теж це підтримував, таку думку. Це вже не холодна, це вже наближення гарячої світової війни. Світові війни починаються, коли створюються блоки більш-менш співмірних країн за демографічним економічним потенціалом. Так було під час Першої світової війни, так було під час Другої світової війни. Зараз ситуація дуже нагадує якраз Першу світову війну, коли такі амбіційні держави кидають виклик державам, які, на її думку, займають забагато місця в цьому світі, так, і економічного, і політичного, і так далі. Тоді це була амбіційна тоді Німецька імперія, Австро-Угорська імперія проти Антанти.
Так, там головна була боротьба за колонії, в тому числі ринки збуту і так далі. Так і зараз те саме відбувається. Нарешті на Заході це помітили. Нарешті вони починають розуміти, що обмін технологіями військовими і тактикою вже йде активно. Наприклад, Іран почав використовувати тактику на цей російську проти Ізраїлю. Ну добре, що помітили. Так, добре, що помітили в суботу, нарешті таки проголосували, підтримали 68 мільярдів. Пане Тарасе, багато хто вже починає аналізувати і думати, що далі, чи не останній це пакет допомоги, а чи на тому ми акцентуємо увагу і хто це має більше робити? Можливо, країни Європейського Союзу, які також, як кажуть в Бундестазі, нам треба самим активізовуватися. Ось те, що далі, воно зараз вже на часі, чи поки треба використати цю допомогу, здобути, відтиснути, принаймні зупинити наступ противника і вже потім працювати? Чи це такий невпинний і дипломатичний військово-політичний процес пошуку? Дивіться, від України в першу чергу залежить, а не від всіх. Ви повинні розуміти, якщо ти комусь даєш свою долю в інші руки, за тебе повирішують. Тільки не за наш рахунок ми повинні розуміти. Це перепочинок те, що от дається. Ми повинні розуміти, що чому так сунулось, в тому числі це питання. Я вважаю, що Україна почала бити по території Росії, знищувати їх та нафтогазову промисловість. Одразу ж почався вереск, одразу ж почався крики, стогони і все інше, що давайте ви не будете бити Росію. Ми повинні розуміти одну прикру для нас реальність, що багато країн на Заході і кіл хочуть збереження Росії в нинішньому вигляді. Вони завжди робили на неї ставку. Ті самі Сполучені Штати Америки завжди, ще раз підкреслюю, завжди підтримували цілісність Росії. Знаєте, от відкрито в 18-му році було 14 пунктів Вудро Вільсона, де чітко вказано, наприклад, що Російська імперія фактично повинна зберігатися в нинішньому вигляді. Тобто ні про яку УНР, Українську Незалежну Республіку, Народну Республіку, не йдеться, що вона може стати окремою державою. Там навіть країн Балтії немає, ні Фінляндії, незважаючи на те, що вони вже стали тоді на той час незалежними державами. Тобто всі країни Австро-Угорської імперії отримали незалежність, Польща там вказана в якості незалежної держави, а Україна, наприклад, немає. Потім США годували більшовиків в 20-х роках, потім вони давали технології їм вже за рахунок українського хліба, який викачувався за рахунок Голодомору і так далі. І так далі, і так далі. Це не добре, не погано, ми повинні розуміти, що вони хочуть цього, але нас це не влаштовує. І ми повинні тоді, наша стратегія, щоб Захід вирішив маленьку проблему, тобто дав Україні допомогу, і Україна вийшла на кордони 91-го року, прийняв НАТО, списав борги, або Захід буде вирішувати велику проблему. Це через удари по території Росії, знищення нафтогазового комплексу Росії, колапс російської економіки, ну і потім розбирайтеся з цією ядерною зброєю, бактеріологічною та хімічною зброєю. По-іншому воно працювати не буде, щоб ви розуміли. А для цього, знову-таки, повна мілітаризація нашої економіки, виробництво власної зброї, в першу чергу, забезпечення кредитування ВПК, яке не забезпечення, забезпечити страхування ризиків ВПК, вкачування ресурсу ВПК за рахунок і скорочення державних витрат і так далі, і багато чого іншого. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що тільки в наших руках. Не треба думати, що за нас хтось щось думати буде. Ну, не будуть вони думати. Ми ж, до речі, не знаємо це, коли наступна допомога від Сполучених Штатів. Не знаємо, а вони будуть виходити з результатів. І ми, судячи з того, як вони говорять, що давайте ви не будете бити по Росії, знаєте, їхні цінності, ми бачимо, все зводиться, давайте ви будете вмирати за дешевий американський бензин. Ну, знаєте, якщо ви так до нас, то й українці повинні по-іншому ставитись. Тоді знищення Росії, оці дрони, які запускає, як тоді Financial Times сказав, зухвало запускає СБУшники та гурівці, так, повинні прилітати частіше. Бити по нафтопереробних підприємствах, бити по нафтопроводах,
компресорах в першу чергу, щоб вони не могли експортувати нафту. Ну добре, якщо ви зараз дали можливість, дали Україні допомогу, а я вважаю, що це теж сприяло. Добре, американська компанія, які качають нафту через Росію з Казахстану, Екзон і Шеврон. Добре, той нафтопровід може ще залишитись для вас, так? А все інше, все, що росіяни експортують, повинно бути знищення, або газогони в тому числі. От ви про Китай тут згадали. Так. А Китай у нас дозвіл на викачку газу з Росії взяв? Не взяв. Чому воно не повинно прилітати, наприклад, десь в Уренгой по заводах, які експортують газ? Тоді все, знаєте, буде по-іншому дивитися. Тоді всі бігати будуть в правильному напрямку. І зброя через зброю. Ні на кого не можна сподіватися. Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в себе та свою армію та свій народ. От на чому ми повинні концентруватися і не вірити нікому, на всі ці слова і так далі. Особливо, коли, знаєте, нам почали говорити, що удари по НПЗ – це порушення енергетичного балансу. Що значить енергетичного балансу? А я взагалі така... Нічого, коли підтримували Ізраїль, тоді ж ОПЕК створилося, ціни в 10 разів злетіли. Нічого, пережили, переживете. Так що не треба, знаєте, нам тут розповідати всі ці казки, що там. Без Росії спокійно можна пережити на нафтогазовому ринку. Якщо Росія почне розпадатися, а це реальне, це, не знаєте, не та лірика, яка часто у нас лунає, там, національно-визвольні рухи і так далі. І немає там національних визвольних рухів, ну, окрім Чечні може бути. А от розпад нафтогазової системи Росії – це вже серйозно, тому що це Москва не може викачувати ресурси, а це вже розпад радянської. Це фактично повторення історії з Радянським Союзом. Але це буде їхня проблема, так? Тому і допомагайте тоді нам, тому що ми створимо вам більшу проблему. Як, до речі, робив Ізраїль, як він добувався в 73-му році допомогу від Сполучених Штатів Америки. Вони ж теж не дуже хотіли їм допомагати. І вони сказали, шановні, у нас є ядерна зброя, так? Якщо ви нам не допомагаєте, ми зараз починаємо ядерне бомбардування Каїру. Швидко все вирішилось, буквально протягом 9 годин були підняті всі літаки, які тільки можливо, і була надана допомога Ізраїлю. Так і Україна повинна мислити прагматичними, чіткими критеріями. У них є вибір, а у нас вибору немає, у нас питання виживання.